Привіт, друзі, це абзац. У Дніпрі плавають іноземні агенти. Хто вбиває наших риб? В Україні з'явився свій спайдермен. Які надздібності відкрились у столичного руфера? Розпочинаємо. Сьогодні в програмі він поставив на вуха усю Москву. У чому секрет феноменальних здібностей Гриші Мустанга? Цвіте та тхне. Дніпр широкий. Що відбувається з головною річкою країни? Розпусний рубль. Які частини тіла на валюті бентежать російських депутатів? Німеччина вперше заговорила про військову інтервенцію з боку Росії. МЗС Польщі вважає дії сусідньої країни агресією, а сепаратисти і не думають відступати. Про їхні наполеонівські плани ви дізнаєтеся трохи згодом. Дочекайтеся. Друзі, тепер це місце матиме назавжди отакий от вигляд. Гарно? Звісно, патріотичний вчинок. Так? Фантастика. Я молодець? Так, ти дуже смілива дівчина. Але до Мустанга тобі ще дуже далеко. Київський руфер Григорій у День Незалежності осідлав московську висотку і розфарбував зірку жовто-блакитним. Потім продав відео російському каналу, а гроші передав хлопцям у зону АТО. До речі, термін дії ексклюзивних прав на його відео збігає сьогодні. Якими надздібностями володіє столичний екстремал, з'ясував наш допитливий Саша Джусуп. Повиснуть на одной руке на крыше 25-этажки. Залезть на самую высокую точку моста в Киеве. Пройтись без страховки по крану 150 метров над землей. Покрасить звезду на 176-метровой сталинке в Москве в конце-то концов. Все это сделал он. Бесстрашный, патриотичный человек с псевдонимом «Мустанг». Звезда в сине-желтых цветах отнюдь не понравилась российским правоохранителям. Вместо мелкого хулиганства они расценили это действие как акт вандализма. Теперь за такой подарок ко дню независимости «Мустангу» светит до 7 лет. Пока шумиха вокруг звезды в разгаре, «Мустанг» снова поднял всех на уши. Видео с покорением и покраской звезды он продал российскому порталу Life News за $5000. Все деньги будут переданы нашим солдатам. Я надеюсь, что Семен Семенченко, командир батальона, найдет нужное применение деньгам. Здоровья вам и крепкого духа. Получается, российские журналисты, сами того не подозревая, сделали приличный взнос на украинскую армию. Эх, нравится мне этот парень. Но и на этом Гриша решил не останавливаться. Признаю себя виновным в хулиганстве и готов предстать перед судом в обмен на освобождение прекрасной, смелой украинской девушки Надежды Савченко. Тем временем четырех подозреваемых, которых сам «Мустанг» оправдывает, суд отпустил под домашний арест до 19 октября. Зато задержали двоих других. Сейчас сам «Мустанг» залег на дно, так сказать. Я попробовал с ним связаться, и вот его ответ. Привет. Пока что никаких комментариев. Но я все равно решил узнать про этого человека побольше. И нашел способ. Кирилл тоже руфер. Вместе с Гришей покоряли не одну крышу. Вот эту, например. Гриша, он осуществлял прохождение, как бы балансировал на самой стремнении этого крана, то есть на кромке его, на этой стреле, которая выходилась, находилась уже за пределами здания. Местные жители или толпа, которая собралась снизу лицезреть на такое грандиозное действо, они вызвали правоохранителей доблестных. Нам предстояло вот 25 этажей этих проскочить там буквально за пару минут, пока они не доберутся до нас. Кирилл признается, на трюки, которые делает «Мустанг», сам бы не пошел. Я-то могу залезть куда-то высоко, но так или иначе какой-то все равно где-то там в задней точке страх тащится, как бы. А у него такого страха нет. И тут я открыл феномен «Мустанга». Посмотрите, как он без страховки идет на высоте 150 метров. Внизу оживленное движение машин, а у него даже коленки не дрожат. Присущий каждому человеку инстинкт самосохранения, похоже, у него полностью отсутствует. У него напрочь отсутствует врожденное человеку чувство страха высоты. Для него проходить там, находился на высоте 200-300 метров, это как пройтись вот по этому бульвару, на котором мы сейчас с вами находимся. Я тоже решил попробовать, как оно, постоять на краю крыши. Но от взгляда вниз, внутри сразу все холодеет. Сделать хоть шаг по краю я так и не смог. Не, ну его в баню. Я передумал.
А это ж только 11 этажей. Чтобы повиснуть на одной руке 25-этажки, человек должен быть вообще бесстрашен. Кирилл мне еще рассказал, что «Мустанг», чтобы проделывать свои безумные трюки, постоянно тренируется. Есть даже специальные упражнения. Он подготавливается в домашних условиях, то есть без какого-либо там тренера. У него дома там тренажеры, там перекладина, и он постоянно вот подтягивается на перекладине для того, чтобы развить цепкость рук. Он вешает пояс такой себе на штаны и сюда цепляет гантели килограммовые, там определенное количество, и подтягивается уже непосредственно с ними, чтобы увеличить нагрузку. За ловкость Гришу уже окрестили «Человеком-пауком». Покорять самые высокие крыши «Мустангу» еще помогает музыка. Заметьте, что на каждом видео он в наушниках. Очевидно, он так как-то больше концентрирует свое внимание, это ему позволяет не упасть и совершать такие сверхчеловеческие поступки, собственно. Свою бесстрашность «Мустанг» проявляет не только лазя по крышам. Он был активным участником Майдана. Побывал и на Востоке, как участник батальона «Азов». В общем, еще тот патриот-экстремал. Буферов такого класса, как «Мустанг», у нас в Киеве нету вообще. То есть это белая ворона, скажем так. И похоже, на звезде он точно не остановится. Українські біженці у пансіонаті Пензенської області скаржаться, що їхні діти після вечері отруїлися. І знаєте, що вони їли? На свіжу рибу. Ну так, дійсно, до лікарні можна загриміти, і навіть купивши рибку в магазині. Іноді сьомга на прилавках небезпечніша, ніж акула у морі. Оселедець перефарбовують під лусось, а замість форелі підсовують хек. Як відрізнити свіжу рибку від зіпсованої? За очима та за зябрами експеримент провела наша небайдужа Алінка Мисечко. У вас колись виникало бажання рибки на вечерю посмажити? От і у мене живіт аж у вузлик зав'язався від голоду. Але я чула, що зараз усе не свіже, і тому проведу невеличкий експеримент. А яку можна для вагітної взяти рибку? Скумбрію, да? Нормально? Вона копчена? Ну, така темна, я не знаю. Вона світліше не буде. Mm-hmm. А нічого, що вона без голови, я просто переживаю, це ж не. Ну, а головою я не знаю. Не радити? Здравствуйте. Здравствуйте. Рибки хочеться солененькой, но свеженькой. Мені. Ну, на свеженькой? Да. Беременним можна? Да. А з копчених? Лучше свіжу, чи копчу? Це вже жидкомбіння і... А, іскусственне, що? Ну, так. Можна вагітним так говорити? Ні. Чесно-чесно? Чесно-чесно. А ще таке, будь ласка, є тут якась свіжа рибка для вагітної взяти? Форель. Форель, так? А от це вже дорада, а краще не дорада. Невже єдиний спосіб поїсти свіжої рибки – завагітніти? Мають же бути ще якісь варіанти, як відрізнити свіжу рибу від зіпсованої. Для того, щоб провести перевірку, мені потрібна риба. І гарненька, і страшненька. Я пройдуся по 5 магазинах і оберу у кожному щось такеньке. Реально братська могила. З Бангасіса. Штука і зелений турник. Хотіла б я таку рибку попробувати. І оце нам зважка. Все нужно нюхати. Ви не довіряєте? Хотіла красну рибу, а там шкіри за рибу купити. Такі копчені не купувати. Це вже... А для чистоти експерименту візьму ще точно свіжу рибу з акваріуму, але з водою, начебто для рибки, а насправді здам на експертизу. Дякую. Прям 128 гривень. Це є у нас рибка. Яка гарненька рибка. Я її несу 5 хвилин, але здається, що рибка перевернулася на пуз.
Цю форель разом з рештою риби я віддам на експеримент, а паралельно здам воду з акваріуму на аналіз. Для цього мені потрібна банка. Як у дитинстві, в баночку і на аналізи. Тепер я віднесу цю воду у лабораторію. Нехай подивляться, чи є там кишкова паличка і різна гидотка. А тим часом я зустрінуся з технологом Андрієм. Він подивиться на все, що я накупила, і розкаже, як відрізнити, погана це риба чи хороша. Щоб не підхопити нічого зайвого, одягаємо рукавички і розбираємо рибу по пунктах. Не зря ми з тобою знаходимося возле замечательної ріки. Тобто, перше правило вибору правильної риби – це та риба правильная, которая еще плавает. Что же делать, если такой возможности нет? Итак, первое, на что обращаем внимание, это смотрим ей в глаза. Усе, як на побаченні, дивіться в очі. Якщо вони запалі, рибка уже не першої свіжості. Вот этот вариант. То есть, видишь, глаза у нее впалые. Черные такие. Цвет зрачков нам неизвестен. Она была голубоглазая, либо кореглазая. Мы с тобой понять уже не можем. Если мы посмотрим на эту рыбу, на ее зрачки, то, в принципе, мы вполне можем рассмотреть... Форелька перламут. Да, ее глаза и ее глаза во всей красе. Інше, на що треба звернути увагу, це зябра. Вони мають бути рожеві, як сіднички немовляти. Бачите різницю? Далі дивимося, щоб хвіст був не крихкий і не поламаний. І давимо рибі на тушку пальцем. Не соромимось. Якщо риба, вернее, ее мышцы восстанавливают свою форму обратно. Тверденько. Да. Это говорит о том, что рыба правильная. То есть она выловлена недавно и она свежая. Угу. Если мы даем либо же на эту рыбу, ну, не говоря уже об этой рыбе. Вообще проваливает. Или об этой рыбе, как рыба как каша уже у нас такая. Мягкая. Как каша. Ну да, как рыба как каша. Ну, кстати, вот мы теперь узнали, что это за вид рыбы, рыба какаша. Якщо у риби нема ні хвоста, ні голови, це означає, що їй відрубали усі докази несвіжості. Нюхаем рыбу, рыба должна пахнуть морем, приятно пахнуть. Если рыба пахнет уже неприятно, либо же вообще никак не пахнет, соответственно, либо же она была размороженная, либо же она долго хранилась, ее просто промыли. Рыбу недобросовестные продавцы на рынке, либо же в магазинах могут промывать с помощью марганцовки. А марганцовка не будет пахнуть потом? Нет, марганцовка не будет пахнуть. Але це тільки квіточки. Деякі умільці маскують рибне сміття під нормальну рибу. Я теж зараз з допомогою Андрія спробую дати скумбрії друге життя. Ну, тільки Рибнадзор проїде. Можно продолжать. У нас есть жидкий дым и у нас есть замечательный карамельный краситель. Берется наша рыба и цвет, видишь, какой получается? Она стала золотисто-персикова. Ты видишь, как? И кажется, что наша рыба уже... Свежачок. Свежачок, да. Далее нам осталось немного эту рыбу залить жидким дымом. Он действительно приятно пахнет. Копченый. Копченый. Все, мы заливаем нашу рыбу жидким дымом. Химикатами практически. Дурят нашего брата. Дурят, после этого ее запекают либо же в духовке, либо же в специальных шкафах. А потом вся эта химия вылазит аллергиями и розладами шлунку. Зараз я натру скумбрію, що мама рідна не впізнає, і проведу ще один експеримент. Ну і ще трошки для впевненості. Побачимо, чи відрізнять люди справжню рибу від хімічної. Наша хімічна з головою. От яка з них справжня, яка хімічна? Оце хімічна без голови. Оце хімічна без голови. Чого ви так думаєте? Без нормальної такої риби є то золотої. Риба хімічна, мабуть, вона сильно ярка. Невже ніхто не відгадає? Піду до жінок, може вони краще знають. А ця що без голови? Більше всього, що магазинна. Магазинна. Тобто вона все ж таки справжня. Ну так. Це справжня, а ця хімічна. Та більше покрашена така, а це більш естественного цвіту. Я її більш натурально пофарбувала. Так? Так. Уявіть, мою натерту фарбами та хімічними розчинами рибу люди сприймають як свіженький аквапродукт. Жах! Перемогла риба фальшивка. Люди, звертайте увагу на потоки від фарби. І ще, справжня риба буде не гладенька, а зморщена від того, що її коптили. Бай-бай!
Люди, ну будьте пильними, не дайте себе надурити, це ж ваше здоров'я. І зберігайте чеки після покупки, так ви зможете довести магазину, що товар куплено у них. А магазин зобов'язаний повернути вам гроші, якщо продав неякісну рибу. І щодо води, відповідь від Київського центру Держсанепідслужби мене теж неприємно здивувала. Ситуація гірша, ніж я думала. Замість аналізу ми отримали папірець. У цій відписці сказано, що державний центр не проводить дослідження води з акваріумів. Виходить, рибка, навіть якщо і була свіжою, то як поборсається у водичці, яку не міняли з місяць, то що з нею буде? Тож усі на рибалку. Сам себе дурити не схочеш. Тепер у колишню резиденцію Януковича можна дістатися не тільки сушею, а й водою. Розпочалися теплоходні екскурсії у Межигір'я. Ну, от пливаєш собі Дніпром і слухаєш сучасну історію України. Так, для туристів відкрили ще одну президентську резиденцію у Карпатах. Який ремонт там зробив Янукович та чи вражає розмірами місцева люстра, розвідав наш допитливий Віталій Глагола. Абзац у Синегір'ї. Ось це резиденція президента України у Карпатах. Зветься вона Синьогора. За часів правління Януковича вона була за сімома замками. Але зараз у мене є можливість провести вам екскурсію по цьому палацу. Ходімо. Ця величезна резиденція належить державі. Заходжу всередину і дивуюся, наскільки все зроблено по-багатому. При Януковичі сюди вгатили десятки мільйонів державних грошей. За Ющенка в резиденції майже нічого не змінювалося. А от за Януковича, за час його президентства, тут зробили косметичний ремонт на 21 мільйон гривень. Ну, наприклад, в цьому холі перефарбували колони, пофарбували стелю і стіни. Ну, хоч вбийте, я не розумію, чим Віктору Федоровичу не вгодили, до прикладу, зелені колони і для чого їх було перефарбовувати. І це при тому, що бував він тут, не повірите, наскільки рідко. Один раз в рік. Це в грудні заїжджали, 28-29 перед Новим роком, і після різдвяних свят, 8-9 числа, від'їжджали. Тобто ця вся резиденція утримується для того, щоб президент тиждень в рік міг тут посвяткувати? Ну, так. Виходить. Найбільше кидаються в очі величезні шикарні люстри, дорожезний мармур та гвинтові сходи. Доступ до туристів сюди відкрили 2 тижні тому. Хоча далі цього величезного холу їх пускати не будуть, аби не псували державне майно. Мене у порядку виключення пропустили вглиб хатинки. Ось це гетьманська кімната. Тут президенти проводили зустрічі із іноземними делегаціями, із президентами інших країн, серед яких і президент Польщі та Грузії. Один з високих іноземних гостів колись з дивом сказав про Синьогору. Таку резиденцію може собі дозволити тільки дуже багата країна. Синьогора має навіть свій зимовий сад з більярдом та шахами для відпочинку першої особи. Аби голова держави не перевтомлювався від ходіння по величезній будівлі, тут є кілька ліфтів. На 3 поверхи резиденції тут навіть є персональний ліфт для президента. Спускаюсь на поверх нижче, а тут є навіть дегустаційна зала. Ось це винний льох резиденції. Вина зараз немає, його ставлять тільки на спеціальні заходи. Тут поруч стіл величезний, круглий, майже як в короля Артура. І на кожному стільці шкіра сибірського оленя. Нам не дозволили подивитись сауну, на яку кілька років тому витратили понад 1 мільйон гривень. Кажуть, там усе дуже стерильно, тому зась. Загалом у будинку за 20 спалень з власними санвузлами. Величезна кухня, вітальні, кімнати для обслуговуючого персоналу та охорони. Туди теж не можна, бо в деяких урядовий зв'язок. Більшість приміщень у резиденції зачинено у цілях безпеки. Нас пустили тільки на декілька. Зараз ми йдемо до мисливських угідь. Територія тут величезна – 10 тисяч гектарів. Тут тобі і кабани з фазанами, і олені з ведмедями. Кілометр лісовою дорогою і підходжу до мисливського будинку. Навіть 2. Президентів Кучму та Ющенка повністю влаштовував ось цей маленький мисливський будиночок. Януковичу він здався за маленьким, тому він збудував ось цей, який в кілька разів більший. На цю хатинку витратили 1 мільйон гривень. І все для того, аби вгодити екс-гаранту. Президент Янукович часто бував у цьому мисливському? Тут один раз. Здається, був. Все нам ж один раз. Ага, тобто збудували такий величезний, да, він да, да. Раз був. А трохи далі від мисливських будиночків ще й наказав звести альтанку. І потім він побудував оцю альтанку, ресторан на 30 місць.
і побудував корт. Не стримуюсь і прошу пустити всередину альтанки. Вартість цього будиночку вимірюється мільйонами гривень. Ось за цим столом Янукович з компанією вечеряли. Поруч стояла шопка, а на балконі – колядники. Це величезне приміщення використали всього один раз після будівництва – на різдвяні свята. А скільки вона коштувала, коли її збудували? Ну так, як в інтернеті написано, ну, 22 мільйони. А коли її збудували? Ви краще знаєте. Будували у 2012 році. І він був тільки з 2012 на 2013 рік. Один раз цього. Тобто це спеціально для нього будувалося? Спеціально для нього, більше після нього і до нього нікого не було. Я підрахував, на увесь цей комплекс у 2012 році Янукович витратив більше 200 мільйонів державних гривень. Усе це відтепер можна побачити і на власні очі. За 50 гривень у державну казну. Треба лише дотриматися кількох умов. Якщо ви хочете побувати у державній резиденції Синьогора, то вам потрібно зайти на сайт цієї державної установи, знайти там контактні дані, заповнити відповідну форму, її будуть перевіряти 2 дні, і після того вам дадуть доступ до президентської резиденції. А зараз мій поетичний дебют. Хвилююся. Цвіте та гине Дніпр широкий, сміття у собі потопив, сидять рибалки одинокі і ловлять мертвих карасів. Ірина, Ірина Шевченко? Так, це вона. Поговоримо потім про Риму, вибач, будь ласка. Чому третя за довжиною річка Європи може перетворитися на болото? Та які іноземні агенти вбивають наших риб? Правда ж я сказала зрозуміліше? З'ясували занепокоєні Євген Падашенко та американець Рікі. Абзац у Дніпрі. Що, не варто ви ж? Что случится с Днепр? Самый могучий река в Украине зарастать и меняться в лице. Вы это видите? Образовываются целые острова из водорослей. Рыбаки в панике. Раньше они имеют серьезный улов всего за пару часов. Сейчас же тут плавать мертвая рыба. Если раньше так вот в этих местах забросить спиннинг, то его становилось на силу. Потому что было течение. А сейчас течения как такового нет. Мы воду брали с Днепра, пили, варили уху с Днепра. Пили воду с Днепра. А сейчас страшно. С этим букет я идти не на свидание к девушке, а к биолог-ботаник. Петр больше 20 лет изучать проводные растения и очень хорошо знать их вред. Дрібненькі крупинки світло-салатового кольору. Його не можна вживати всередину, бо можна втруїтися. Він викликає алергію на шкірі, якщо покупатися в цьому цвітінні. Таких крупинок в Дніпр полно. Но це не самий страшний, що жить в Дніпр. В мой букет Петр найти іностранний агент. Елодея канадська походить із Північної Америки, зараз заполоняє наші водойми. Він для нашої флори не типовий. У нас немає природних об'єктів, які можуть їх їсти, споживати. Ага. Тому він заполоняє наші терени водойм, витісняє природну флору, масово розвивається, оскільки його ніхто не їсть. А потім, коли гниє восени, то забирає весь кисень, іде за духа риби. Ну і так далі, і так далі. І так. Риба вмирає за нього? Да. І риба, і інші мешканці водою. Такий водоросль мог проникнути к нам вместе з суднами или птицями. Вот, кстати, ще один агент. Міріофіліум теж з Північної Америки проник до нас в наші водойми. На сьогоднішній день, на жаль, ні елодею, ні міріофіліум не хоче їсти наша природня риба. І це проблема. Він розвивається, його не їдять, а потім він гниє. Украинская рыба не хочет есть американский водоросль, а канализации и удобрений, которые стекают в воду, делают для иностранной водоросли отличные условия для размножений. Вот почему широкий Днепр, о какой сочиняет стих Тарас Шевченко, сейчас выглядит так.
Ребят, я не знаю, о какой реке Днепр вы говорите там, в столице, вверх по течению, но здесь у нас, в Днепропетровске, это давно превратилось в систему сточных озер. Вода в конце августа цветет до такой степени, что все это превратилось в стоячее болото. В черте города вода насыщена изумрудного цвета. Звучит красиво, но на самом деле все это результат загрязнения реки. Однако наш народ испугать не так-то и просто. Особо изнывающие от жары устраивают в этом болоте заплыв. Смотри, на меня настроено. Вот я смотрю на эту багнюку и удивляюсь, как люди еще могут купаться в Днепре. Рыбаки крутят пальцем у виска, глядя на ныряющих, ведь по сути люди купаются не в воде, а в химическом растворе. Если бы те уроды убрали крахмалопаточный комбинат, там как-то порядок навели, очистные сооружения сделали или еще что-нибудь, это было... То есть вся грязь в воду идет? Все, там целый остров. Канализация, которая прет здесь столько, это ужас. Мы не знаем, может, завод, моющие средства, вот эти вот дайверы, которые ныряют, говорят, это же невозможно. Кулек поднимаешь, оттуда запах моющих средств. Рыбаки выходят на Днепр просто по привычке. Ведь многие виды рыб за последние годы, попросту говоря, передохли. Рыба перестала ловиться сейчас? Конечно, перестала, грязная. Куча тины, мусора, бутылок. Ее вообще просто нет. Рыбы нет. Я не скажу, что я там рыбак-рецидивист, но вот это вот... За сколько это времени? С 5 утра. С 5 утра. Но это считается мало? Конечно, это ничего. А теперь представьте, еще 100 лет назад в Днепре водились осетровые, а эти гурманы не будут жить где попало. Об этом мне рассказал человек, который долгие годы пытается привлечь внимание властей к проблеме гибели Днепра. А скоро и спасать уже будет нечего. Загрязнение промышленными стоками достигло пика, а сине-зеленые водоросли вытесняют из воды все живое. Вот смотрите, вот эта вся окрашенная галька, вот это болотного цвета вода, вот это и есть сине-зеленый? Вот это они и есть пленка сине-зеленых. Причем водорослей. В самом центре Днепропетровска. В самом центре Днепропетровска, где течение воды достаточно большое. То есть вот так вот, если зачерпнуть, да? Это вам вот еще это повезло. Вот вам еще повезло не так много. А обычно летом, когда начинается процесс цветения, вы возьмете, будет сметана у вас в руках. В августе, когда цветение достигает максимума, к воде невозможно подойти. Я сам еле выдержал час съемки на берегу. А что говорить несчастным жителям спальных районов, чьи дома построены у кромки Днепра? Люди закрывают форточки, когда начинается гниение сине-зеленых водорослей. Настолько... До такой степени вот вонь. До такого вонь стоит, да. И причем, если бы просто воняло... А это же вредное испарение, которое, так сказать, влияет и на дыхательные органы. Ученый объяснил, реку убивает каскад водохранилищ. Всего их 6 на Днепре, а планируют построить еще больше. В итоге водная артерия превращается в обмелевший водоем без течения, который не может самоочищаться. Как река, он перестал функционировать. Это уже система зарегулированных озер. В миллион раз увеличилось количество по весу сине-зеленых водорослей в Днепровской воде. Эколог уверен, обратный процесс невозможен. Никакие очищающие сооружения спасти Днепр уже не смогут. Единственный выход – разрушить все водохранилища и гидроэлектростанции, которые задерживают водную мощь Днепра. Я лично сомневаюсь, что это реально. А я решил все-таки найти выход, как можно вылечить Днепр, и пойти в агентство водных ресурсов Украины. Но тут меня не утешит. Эффективного механизма выделения таких отходов немає. И даже сказать, что я еще рано начать паниковать. Коли ці водорості почнуть гнити, то ще гірше може бути, тому що тоді розвивається міст органічних сполук, збільшується. Механізму, як їх убирати, ніхто ще не має. Тому лише превентивні заходи. Но как же так? Я точно знаю, в Америка і Європа теж був проблем з цим, но вони знайшли метод боротьби. В Європі, зокрема, обмежили використання мінеральних добрив, у виноградниках і так далі, аби побороти цвітіння води і масовий розвиток оцих от видів. Ми як-то можемо боротися з цим? Не впевнений, це або механічним способом. О, механічний спосіб! Помніть, мій колега знімає сюжет про чудо-машину Truxor, яку в прошлий год купити за 1 000 000 гривен. Где он сейчас? Неужели сломаться? Я отправиться на поиск дорогостоящей машины. Мы нашли его, он все-таки работает.
долго не работал. Он работает? Да, но так много рязков в воде. Он не справляется с этой работой? Поймите правильно. Один мужчина не может весь прибережную зону очистить. 5 часов поработал, он должен отдохнуть. Понимаете? Оно хрупкое очень, да? Он перегревается тоже. За 1 000 000 гривен хрупкий и перегреваться? Или Труксор просто не мочь побороть такое количество водорослей? А сколько таких машин нужно для Киева? Ну, хотя бы 5-6. До 10. Получается, теперь надо еще 10 миллионов. Но мне рассказать, за такие деньги можно было получить более эффективный метод борьбы с надоедливой водоросли. Кстати, он made from Ukraine. 30-40 років тому розробляли методи очистки водосховищ. Були зроблені колосальні розробки. Ці розробки купила Швейцарія, патенти, а потім Америка викупила. У нас? У нас. Вони застосували наші розробки і позбулися проблеми з мікроцистісом. А ми їх використовуємо, ці розробки? Це дуже дорого коштує. Це ми повинні знову купувати в американців. А, ну да, ми ж їм вже продати. Только в Україні може бути таке. Зробити грандіозну розробку для очистки рек, продати її другій країні, а сам залишатися в грязній ріці. Пока еще не поздно, надо покупать назад наш суперразработка или брать пример с Европы. Запретить выливать канализацию в река, пока не поздно. Экологи подсчитали, что если мы и дальше будем так застраивать и загрязнять Днепр, через 200-300 лет он рискует стать самым большим в мире болотом. Спостерігачі ОБСЄ вже у Маріуполі. Поки вони з'ясовують, чи є там російські війська, місцеві мешканці допомагають українській армії захищати своє місто і копають протитанкові рови. Ну, а сепаратисти вже озвучили свої наполеонівські плани. Про це детальніше наш оперативник Олексій Іщенко. Украинские бойцы на Восточном фронте, как это ни сложно, но все же держат оборону и пытаются вести наступательные бои. Командиры батальонов говорят, оружие подвезли, но вовсе не с той стороны, откуда ожидали. Ценой своей жизни солдаты удерживают мир на всей территории Украины, а боеприпасы и оружие они добывают как трофеи в бою с террористами. Об этом рассказывает командир батальона «Донбасс» Семен Семенченко. Я могу сейчас уже спокойно об этом писать, потому что ночью наши захватили 2 КАМАЗа с БК у сепаров, плюс прорвался еще один груз, причем чудом, и теперь с ним все в порядке. Но террористы никак не успокоятся, их жадности и аппетитам нет предела. И в отличие от наших генералов, они четко рассказывают о своих целях. Думаю, что мы сегодня вышли к Азовскому морю. И экономически, и военно-политически это единственное направление, на которое необходимо делать уход. Плюс порт, естественно, опять же море. Взятие Мариуполя, 2-го по величине города в Донецкой области по численности, позволит нам увеличить наше подразделение, я думаю, еще 1000 на 5 на 7. А одиозный Олег Царев четко и понятливо объяснил на российском телевидении, зачем боевикам стратегический Мариуполь. В Мариуполе сегодня находятся очень большие запасы зерна. Это припортовые элеваторы. Если мы посчитаем количество продовольствия, то оно фактически все сейчас сосредоточено на складах Мариуполя. На той территории, которая сейчас под нашим контролем, практически нет складов и практически нет запасов. Да, ну и люди жили в нашем бывшем парламенте. Надеюсь, служба безопасности возьмет на вооружение эти высказывания. А тем временем боевики продолжают усиленно обстреливать жилые кварталы Донецка и Луганска. Восток в огненном трауре, а командиры террористов подтверждают, воюют здесь наемники со всей России. Из Питера, с Москвы, из Дальнего Востока, Сибири. Донские, кубанские, терские казаки. А вот и они, собственной персоной, верхом на БТРах возле Новоазовска. Делают фото для Инстаграма. Только вот внешность у них совсем не славянская. Бемчикло весело. Да, мула. Самая высокая и посему стратегическая точка в Донецке – курган Саур-Могила под контролем боевиков. До этого ее удерживали бойцы АТО, но из-за нехватки сил пришлось отступить. Теперь сухпайки украинского производства доедают боевики. Во время Великой Отечественной курган стал объектом кровопролитных боев между советской и нацистской армиями. Прошли годы, но события повторяются. Отойти из Новосветловки и Хрящеваты, что в Луганской области, пришлось и славному батальону «Айдар». Их машина скорой
помощи прошита градом насквозь. Уцелеть в такой мясорубке – настоящее чудо. А водитель как? Просто уклонялся, да? Ну вы как, вы просто останавливались и падали на землю? Покопы. Покопы, да? Если таковые имели. Если бы кто-то был в машине, то он бы погиб 10 раз. Вот так братская Россия любит украинский народ. Подтверждает информацию и командир батальона. Начали работать российские войска, это танковые отборные части и воздушно-десантные войска. Каждый выстрел, каждый обстрел, это ложится точно в точку. То есть работают спутники разведки, работают самолеты разведки, беспилотники. Отступили из-за того, что численное превосходство противника было многократное. И, скажем, в населенном пункте это виден был почерк российских войск, которые работали в Чечне. Идут танки и просто дом за домом уничтожают. Выстрел танка – разрушенный дом. Выстрел танка – это разрушенный дом. В отличие от боевиков, Минобороны Украины и штаб АТО перестал как-либо информировать общественность о ведении боевой операции на востоке страны. За сегодняшний день ни одной информации о передвижении наших сил. Надеюсь, это хороший знак. И нашим военным хватит оружия и отваги, чтобы удержать целостность страны. Ну, а чим здивував світ? Дивімося. 9 ранку. Ісландія. Пілот гелікоптера з висоти оглядає вулкан Барбадунга. На перший погляд нічого не відбувається. Але це зовсім не так. Глибоко під кригою розпочалося виверження. Поки що побачити можна тільки магму, яка сочиться з тріщин. Вулканічного попелу наразі немає. Чи буде? Невідомо, адже Барбадунга розташований під льодовиком. Ісландія уже оголосила найвищий рівень небезпеки для авіаперельотів. Небо над вулканом зачинено. 11-та. Наша редакція завмерла, побачивши найстрашніше селфі у світі. Дивіться, автопортрет, зроблений на шпилі гонконгської вежі. Безстрашний фотограф разом зі своєю дівчиною і товаришем залізли на хмарочос завишки 346 метрів. І не лише зняли відео, а й поласували бананами. Щоб тримати телефон якомога вище, використали спеціальну селфі-палку. Її придумали, щоб пробити портрети з більшої відстані. Аж дух перехопило. 14-та. Брюссель. Генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмусен заходить до залу після засідання комісії «Україна-НАТО». За кілька хвилин він скаже журналістам, що Україна зможе стати членом Альянсу, якщо відповідатиме його критеріям. Так Расмусен прокоментував ймовірну відмову Києва від набуття позаблокового статусу. Крім того, генсекретар заявив, НАТО починає формувати трастові фонди для посилення обороноздатності України. І, мовляв, західні гроші уже почали надходити. Китай. Не скаже нам нічого, Андрес фон Расмусен. Добре, я чекала. 16-та. Китай. Мікробіологи з Академії військової медицини завершують приготування для відправки у виробництво ліків від еболи, поки що невиліковної та смертельної лихоманки, з якою борються в Африці. Препарат вже схвалили. Скоро випускатимуть. Науковці запевняють, працювали над ним 5 років. Експерименти на тваринах минули успішно, на людських клітинах теж. Чи планують передавати ліки до Африки, поки що невідомо. Але у Китаї хворих на еболу поки що немає. А я сьогодні збираюся... Ой. А, що це? А я сьогодні збираюся в спортзал трохи попітніти. А до чого лимони? Не розумію. Я ж кажу, трохи попітніти. Як боротися з потом і до чого тут лимон, розкаже наша спортсменка Лена Філонова. Я решила дать бой потным подмышкам, а для этого я проведу эксперимент и прямо сейчас выберу самое действенное средство от пота. Пойдемте, пойдемте. Знакомьтесь, это мужчины в самом расцвете сил и мышц Саша и Руслан. На Саше я буду испытывать магазинные антиперспиранты, а вот на Руслана у меня особые планы. Пока приберегу. Итак, помоемся и вперед! У меня твердые роликовые дезодоранты и обычный спрей. Справа наношу твердый антиперспирант, а слева не мажу ничем, чтобы увидеть разницу. А теперь вперед потеть! Так, давай, не филоним, не филоним! Так, о, какой крепкий парень, а? А так?
Пойдет, пойдет. Ладно уж, для первого раза хватит. Как же справился наш твердый антиперспирант? Здесь у нас не было антиперспиранта. И салфетка осталась мокрая. А там, где был... Ну, почти. Ну, неплохо, конечно. А как там запах? Тут мы не мазали антиперспирантом. Ой, фу! А с дезодорантом запаха пота нет. А теперь тщательно очищаем подмышки. Под одну жидкий, под вторую спрей. И снова на зарядку становись! Раз. Два. Молодец. Кузнечик ты мой. Так, а кто это тут халтурит? А ну, давай, давай. Опа. Еще. Давай. Проверяем. Вот результаты роликового антиперспиранта. Совсем мокро. А вот спрей чуть посуше. Но лучше всего справился все-таки твердый дезодорант. Казалось бы, зачем искать что-то лучше? Бери и мажься. Но оказывается, каждый раз, пользуясь таким средством, вы рискуете здоровьем. Все из-за содержания в них вредных солей алюминия. Может провоцировать этот элемент при попадании в кожу онкологическое заболевание. А кроме вредного алюминия, в антиперспирантах еще целая куча всякой химии. При использовании антиперспирантов может быть опасно возникновение аллергических реакций, раздражений впоследствии и нагноительных процессов. Казалось бы, единственный выход – это потеть и дальше. Но я не люблю потных мужчин, поэтому я отыскала альтернативные и безвредные средства. Говорят, Клеопатра была первой, кто попробовала антиперспирант – это эфир. Масла. Но бразильянки по сегодняшний день не признают ничего от пота, кроме лимона. А наши дедушки и бабушки использовали всего-навсего это сода. Безвредно, экологично и просто. Но помогает ли? Вот сейчас и проверим. Теперь подключаю к эксперименту второго помощника. Я специально на нем ничего не пробовала, чтобы был чистенький. Открою вам секрет. Лимон – эффективное обеззараживающее средство. Это хорошо знают бразильянки, которые до сих пор пользуются лимоном, например, перед походом на свидание. А правую подмышку намажем смесью эфирных масел. 10 капель эфирного масла чайного дерева, 40 капель эфирного масла виноградных косточек и 15 капель лаванды. Все, наш эко-антиперспирант готов. Не бойтесь слова масло. Оно не жирное и не пачкает абсолютно одежду. А какой запах остается? Ой, чтобы ускорить эксперимент, Сашу пока не отпускаю. Мажу здесь твердым антиперспирантом. Помните, он лучше других справляется с задачей. А другую подмышку натираем обыкновенной пищевой содой. А чем вы думали, пользовались в Советском Союзе, в котором ни секса, ни дезодоранта не было? А сейчас тренер Филонова покажет им, что такое настоящий спорт. Давайте активнее, активнее. Что ж так, как вы как девочки? Так, интенсивнее, интенсивнее. Ну что, поцелуемся? Ой, реально поцеловал. Так, Руслан что-то расслабился. Усложняем задачу. Бери меня на ручки. Оп. И приседаем. Тихо, квиточку видно. Вот это мужчина, девочки. Еще чуть-чуть и можем проверять. Здесь у нас была сода, влага осталась. Ой, лимон вообще не помогает от пота. Интересно, а что там средства Клеопатры, эфирные масла? Ой, тоже не помогает. Эксперимент показал, альтернативные средства хоть избавляют от запаха, а от пота не спасают вообще. И что теперь мужчинам, ходить голыми по пояс? Ведь пот-то никуда не девается. А нам как быть девчонкам? Неужели ничего не поможет справиться с этой потной проблемой? Но я не сдалась, хорошенько покопалась в интернете и так и нашла. Оказывается, можно вообще не потеть без риска для здоровья, если вколоть подмышки ботокс. Да-да, средство от морщин. Пойду-ка в салон красоты и сама все проверю. Я вот слышала о том, что есть специальные процедуры, которые помогают человеку избавиться от проблемы потливость.
Есть, естественно. В нашем салоне мы можем заблокировать потовыделение. Ого, как все серьезно. И насколько эта процедура помогает? На 5-6 месяцев. Ничего себе! Можно вообще не потеть целых полгода. Это просто идеально. Вот только стоит, ой, как недешево, 4000 гривен. А кто ей вообще пользуется? На самом деле это пошло еще из Голливуда. Вот и Руслан согласился уколоть себе ботокс. Какой молодец! Ну что, поехали? Готово! И без какого-либо риска для здоровья. Ну что ж, я экспериментом довольна. Через неделю посмотрим, как все работает. Прошла неделя! И мы с Русланом опять в салоне красоты. Та-дам! Препарат хорошо подействовал. И все, теперь вообще не будет Руслан потеть. Абсолютно. Полгода. Никакого пота и неприятного запаха. Класс! Ну что, смогла, все сделала. Поэтому выбирайте средства по вашему вкусу и кошельку. И даже в самую жару вы будете пахнуть чистотой и свежестью. Ну що, дякуємо Філонові і розуміємо, що лимон від поту не допомагає, тому краще просто не нервувати, аби не пітніти. Моделі, це знадобиться, а ти, здається, зібралася. Я знаю, що може допомогти. Ось, ти думаєш, я просто так? Насправді. Обережно, вважай сходи. Я вирішила потренуватися не просто так, а того, що сьогодні на новому стартує суперпроект. Взагалі-то тисячі дівчат прийшли на кастинг, але світовий подіум підкорить лише одна. От хто нахамив експертам, кого не взяли через животик з холодцем, а чия мрія стала на крок ближче до реальності. Просто зараз прем'єра шоу «Супермодель до України» по-українськи. Нарешті. Вставай, вставай, ходімо дивитися. Давай, ходімо.